Паша, бо я... Ми сьогодні завершуємо підготовку підрозділів територіальної оборони, які сплановані наші зборові заняття на базі військового стрільбища 14-ї бригади. Вінцем цих наших зборів підрозділів є вогнева підготовка. Виконуємо справи із кулемета, з автомата. Особовий склад підготував заняття по спеціальній підготовці. Я рахую, що ці люди, які сьогодні відпрацювали вище названі питання, вони готові до захисту нашої території, тому що це підрозділ є територіальної оборони. Я рахую, такі змагання треба проводити і навіть частіше. Багато навичок, які сьогодні здобують люди, їх сьогодні все життя. Потрібні вони будуть, потрібні, то інше питання. Але бути готовим до агресії треба бути. Я рахую, що такі навчання діє дуже цікаві і потрібні для молодого і старшого покоління. Ну, а хто тут знаходиться? Військові чи це просто люди? Є військові, є голови сільських рад, є... Навіть колишні ОТОшники, які вже про війну пройшли, які знову приїжджають підтримувати свої навики. Державну службовці, лікарі приїхали. Кажу, дуже цікаві і змістовні. Перший готов. Перший, так. Да. Є, готов. Вона вже впала. Вон. Ага. Можемо автомат? Так. Так. Вот. Раз. У нас уже. Я сюда, он туда, а слева человек работает там. Ждешь чего? Тут. На левой стороне. Підходиш. Підходиш. Бачиш, що немає. Починаєш сходити вниз. Смотрите, вот эту ногу заводите вот эту. Еще, еще дальше, дальше. О, бач, бач, тебя самого развертает. Вот. Вот.